На Донбасі за добу 20 обстрілів з боку російських найманців. Утрат серед українських військових немає. Біля Новотошківського окупанти застосували увесь спектр озброєння – від стрілецької зброї до мінометів та артилерії. Через обстріли бойовиків дітей із місцевої школи евакуювали до бомбосховища. Ніхто не постраждав. 4 рази противник атакував оборонців Водяного, 3 захисників Новолуганського. 2 накривав вогнем позиції армійців поблизу Троїцького і Мар'їнки. Більше про ситуацію на передовій у сюжеті Ігоря Левенка. Фронтова Мар'їнка, передові позиції, місце, звідки часто надходять тривожні новини про загибель українських захисників. Час від часу тишу розривають поодинокі постріли. І це найбільша небезпека у цій місцині. Триває війна снайперів. Це фахівці з Російської Федерації, озброєні сучасними снайперськими гвинтівками, так що вухо завжди треба тримати. Прострілюю навіть один слой, два слої мішків. Поэтому мы укрепляем свои позиции, усиляем их габионами, колесами, как вы видите, ну, чтобы максимально защититься от них. Лінія розмежування розділяє місто навпіл. Небезпека зачаїлася близько. Хащі, покинуті споруди, лісосмуги. Саме тут найчастіше ховаються очі супротивника. Армійці кажуть, ось така погода ідеально підходить для роботи ворожих стрільців. Прозоре повітря, впала зеленка, тобто листя на деревах більше не заважають снайперам видивлятися свою ціль. А при коротких відстанях та добрій оптиці вони можуть розгледіти навіть колір очей у людини. Тож пересуватися тут слід максимально обережно. На жаль, вберегтися вдається не всім. Останньою жертвою була Ярослава Никоненко. Снайпер бачив і обличчя, і бачив, що це дівчина, і все одно це його не зупинило, він зробив свій вибір, він зробив цей крок і натиснув на гачок. Для них це просто сафарі, це полювання на людей. Та армійці кажуть, жодна смерть нашого бійця для ворога не минає безкарно. Супротивник теж зазнає втрат, але до миру не прагне. Розширяють, мабуть, або укріпляють, в основному окопні роботи. Вибігається в сторону ближче. Да, ближче прокапують сюди, к нам. А ще армійці помічають, як на тому боці окупанти нещадно руйнують усе, що колись працювало на потреби людей. У нас напротив є об'єкт їхній, це асфальтний завод. Вони, буває, оттуда металолом вивозять. Ну, може готуватися, то, що там буде якийсь отвод, може ще щось. І для цього вони просто зачищають вже територію. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ревун, Іван Шеремет. Новини телеканал «Інтер».